Немає вільної Польщі без незалежної України. Маршалок польського сенату виступила у Верховній Раді. Військова допомога Україні. США нададуть новий пакет на суму 275 мільйонів доларів. 24 травня – День слов'янської писемності та культури. В Україні і Східній Європі вшановують пам'ять творців абетки – рівноапостольних Кирила та Мефодія. В Україні з офіційним візитом перебуває маршалок Сенату Республіки Польща Малгожата Кідава-Блонська. Спікерка польського Сенату взяла участь у засіданні Верховної Ради України. Голова Руслан Стефанчук її особі подякував сусідній країні за підтримку України на шляху до ЄС та під час повномасштабної війни з Росією, а польському народові – за прихисток наших співвітчизників. Також спікерка польського Сенату наголосила, що свобода України та Польщі взаємозалежні. Нам потрібні друзі як по один бік Атлантики, так і по інший. Польща в ЄС і НАТО. Україна має право і повинна бути там. Процес приєднання повинен пройти якомога швидше. Київ може розраховувати на нашу підтримку на кожному етапі цього процесу. На Харківському напрямку ворог продовжує наступальні дії, але отримує жорстку відсіч. За добу ЗСУ відбили 4 атаки росіян, повідомили у Генштабі. 24 травня ворожі дрони «Камікадзе» та артилерія атакували громади, зокрема на Дніпропетровщині. Є руйнування та постраждалі. Вже другий тиждень поспіль точаться бої на півночі Харківщини. Найтяжче тепер у Вовчанську та навколишніх селах. Російські війська з 10 травня намагаються зайти в населені пункти, які ЗСУ звільнили ще восени 2022 року. Наразі з 3 районів області під ворожими обстрілами евакуйовано понад 11 тисяч людей. Новий пакет військової допомоги Сполучених Штатів Америки Україні буде на 275 мільйонів доларів. Це на тлі зусиль українських військових стримати наступ російських військ на Харківському напрямку. Сили оборони отримають додаткові установки «Хаймерс», артилерію та снаряди калібром 150 мм та 105 мм. Ця допомога від Сполучених Штатів стане четвертою відтоді, як наприкінці квітня американський Конгрес ухвалив довгоочікуваний законопроект про закордонне фінансування України та союзників. Кілька днів тому глава Пентагону на черговому засіданні Рамштайну заявив, що наступні тижні і місяці для нашої країни будуть вирішальними. Водночас Ллойд Остін запевнив, що США будуть продовжувати підтримувати Україну у пріоритетах системи ППО та снаряди до них, щоб Україна могла зараз закривати своє небо. Окрім Америки, Німеччина та Данія нададуть Україні ще 10 танків «Леопард». Це спільний проект цих країн. У новому пакеті військової допомоги Україні, зокрема від ФРН, кулемети, артилерійські снаряди, гвинтівки, розвідувальні безпілотники. Серед запланованої допомоги ще 3 реактивні системи залпового вогню «Хаймерс». Тим часом у США перша група українських пілотів завершила навчання на винищувачах F-16. Як повідомляє речниця повітряних сил Нацгвардії США Ерін Ганніган, льотчики проходили навчання на військовій базі в штаті Аризона. Зараз пілоти прямують до Європи для додаткової підготовки. А от частина українських фахівців з обслуговування винищувачів F-16 вже повертається в Україну. Оплата праці, користування банківськими картками, побачення з рідними та посилки для ув'язнених. Народні депутати планують змінити правила ведення господарської діяльності в пенітенціарній системі. Парламентарі пропонують встановити для роботодавців, що використовують працю засуджених, нарахування єдиного соціального внеску та наполягають на укладенні цивільно-правових договорів з ув'язненими. Вони зможуть отримувати 75% зарплати за виконану роботу. Гроші перераховуватимуть на банківську картку, а платитимуть за рахунок коштів держбюджету. В законопроекті, ухваленому в першому читанні, розглядаються умови залучення в'язнів до праці у період дії воєнного стану. Цей час та протягом 2 років після його завершення засуджені можуть працювати виключно на територіях, де не ведуться бойові дії. А для ув'язнених, що перебувають на дільницях соціальної реабілітації, дозволять мати у власному користуванні мобільні телефони. Завданням цього законопроекту є перегляд порядку залучення до оплачуваної праці засуджених, що відповідно включає як вдосконалення правового регулювання такої роботи, так і запровадження механізмів мотивування осіб. Залучення бізнесом та органами влади засуджених до праці у кількостях та у місцях, де у цьому є потреба, так звана, колеги, трудова міграція.
Зараз, станом на сьогодні, законодавство визначає, що залучати засуджених до праці можна тільки в місцях, де знаходиться виправна установа. Ми це змінюємо і це буде поширюватися на всю Україну. Цього дня в Україні відзначають День слов'янської писемності та культури. Його встановлено 2004 року указом президента на честь вшанування пам'яті рівноапостольних братів Кирила і Мефодія. Вони відомі не лише українцям, а й народам Східної Європи, зокрема Болгарії, Сербії, Македонії, Чорногорії. Православні ченці-творці слов'янської писемності жили у грецькому монастирі в 9 столітті. На основі грецької мови вони створили слов'янську абетку, яка стала основою для розвитку національних мов і культур. Новий алфавіт отримав назву «Кирилиця». У спадок слов'янським народам вони залишили також переклади священних текстів.